Відбулось чергове позачергове засідання комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, на якій розглядались нові рівні епідемічної небезпеки, які вводяться на певних адміністративних територіях, для того, щоб запобігти поширенню коронавірусних ворот. Позавчора, 13 жовтня, кабінету міністрів України були прийняті зміни до постанови про адаптивний карантин, в які внесли зміни і в національні індикатори. Зокрема, було знижено пориг для переведення тієї чи іншої адміністративної території в червоний рівень епідемічної небезпеки. Тепер цей показник становить 320 осіб на 100 тисяч населення за останні 14 днів. Також додатково до підтверджених випадків, які говорять про відсоток зайнятих ліжок, окрім. Чітко лабораторно підтверджених випадків було внесено і підозри. Як і на минулому тижні, так і сьогодні, у всі області України, окрім однієї, Кіровоградської, потребують додаткових обмежувальних заходів через те, що перевищують базовий рівень захворюваності на коронавірусну хворобу, який становить 40 на 100 тисяч населення, до базового зеленого рівня. В нашій Україні віднесено 54 адміністративних одиниць, а 563 повинні впровадити або продовжити реалізовувати протиепідемічні обмеження. Для порівняння тиждень тому ми мали 158 адміністративних територій, які були в зеленому кольорі, кольорі епідемічної небезпеки. Сьогодні 54. ще місяць тому. Таких територій було 282. Дві кількість адміністративних територій зеленого рівня епідемічної небезпеки стрімко зменшується до червоного рівня епідемічної небезпеки за результатами засідання сьогоднішньої комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, на яку були запрошені голови обласних державних адміністрацій, а також мери міст, було прийнято рішення і віднесено 68 адміністративних одиниць. 15 областях нашої країни у тому числі до червоного гріння епідемічної небезпеки потрапляють 9 обласних центрів: це Чернівці, Хмельницький, Чернігів, Харків, Сєвєродонецьк, Полтава, Суми, Івано-Франківськ та місто Тернопіль. Рівень захворюваності у містах Івано-Франківськ і Тернопіль знаходиться на межі. Близької до помаранчевої зони, тому ми маємо надію, що наші обмежувальні протиепідемічні заходи дозволять досить швидко цим містам перейти в помаранчевий рівень епідемічної небезпеки. Рівень захворюваності в місті Суми наближається до рекордних тисяч осіб на 100 тисяч населень. Наразі він складає 954 тисячі на 100 тисяч населень. У 15 адміністративних одиницях Луганської області показник заповненості ліжок, які відведені під госпіталізацію хворих з коронавірусною хворобою, 5 днів поспіль перевищував 75%. Тому було прийнято рішення, і всі 15 адміністративних територій потрапляють до червоного рівня епідемічної небезпеки. Окрім згаданих обласних центрів і. Луганської області до червоного рівня епідемічної небезпеки потрапляють наступні адміністративні території. У Волинській області це місто Володимир Волинський, Нововолинськ і Ківерцівський район. У Донецькій області, області Слов'янський район. У Житомирській області місто Коростень, Коростенський район, Лугінський район, Любарський, Черняхівський і Чуднівський район. У Київській області. Васильків та Боріспільський район, в Одеській області місто Біляєвка та Татурбунарський район. У Рівненській області місто Дубно, місто Вараш, місто Острог, Здолбунівський і Костопільський райони. У Сумській, окрім міста Суми, також і Сумський район. У Тернопільській області це місто Бережани, місто Кременець, місто Чортків, Борщівський, Заліщицький і Монастирський райони. У Харківській області Люботин, Богодухівський, Лозівський і Первомайський райони. У Хмельницькій місто Нетішин, місто Славута, Волочиський, Городоцький, Дунаєвський, Красилівський, Старосинявський та Теофіпольський райони. У Черкаській області це місто Канів, місто Сміла та Смілянський район. У Чернівецькій, у Чернівецькій області місто Новодністровськ. Кельменецький і Кісманський райони у Чернігівській, окрім міста Чернігова, також місто Ніжин. <клідження> Обмеження, які будуть діяти на озвучених адміністративних територіях, сьогодні розглядались і приймались спільне рішення національної комісії техногенно-екологічної безпеки, регіональної і органів місцевого самоврядування з обмеженнями, які будуть додаткові. Не будуть застосовуватись, а передбачені у постанові Кабінету міністрів України, обрані з переліку, ви зможете ознайомитись на сайті Кабінету міністрів України і Міністерства охорони здоров'я в більшості озвучених мною адміністративних територій. Не було прийнято рішення не зупиняти громадський транспорт. В певних адміністративних територіях будуть діяти. І продовжувати функціонувати дитячі садочки як заклади освіти, а також в деяких адміністративних територіях буде збережено і не будуть зупинятись заклади торгівлі. Тому з цими рішеннями можна буде ознайомитись саме після підписання протоколу засідання комісії.